Звідки ви берете гроші на медіасупровід вашої діяльності як голови облдержадміністрації? Ну, по-перше, якщо це головна претензія до мене за 100 днів роботи, тому що я знімаю ролики... Це зовсім не претензія. Це дуже чудово. Це чудово. Звідки беруться кошти. Я вважаю, що це чудово. І тут ми не обговорюємо якісь корупційні скандали, корупційні теми. Хтось щось вкрав, хтось поділив. Навпаки, ми робимо прозоро. Наводимо прозорість в комунальному майні і так далі. Пане Андрію, ми бачили фрагмент це фільму «Один кошти. День з губернатором». Так. І він зроблений дуже професійно. Да. І ясно, що це він зроблений не безкоштовно. От скільки обійшовся створення такого фільму? Це, до речі, знімав чернігівський оператор, я хочу його прорекламувати, але скільки він коштує? Ну, небагато він коштує. Небагато. Ну, а звідки ви берете кошти на медіакампанію свою? Власні кошти. Власні кошти. Звісно. Ну, дивіться, ми сьогодні зателефонували... Ви ж знаєте, що в цьому році будуть вибори. Так, в жовтні. Угу. Ми всі готуємось до виборів. І ви так само? Да, можливо, я піду на вибори. А на які саме ви збираєтеся йти? Ну, на вибори? Є різні думки, можливо, зараз є одна з таких... думок, що керівники облдержадміністрації мають іти першим, що будуть певні зміни в законодавстві, вони мають іти першим номером до обласної ради. Тобто людина має бути впізнавана, її треба, щоб люди знали, розуміли, чим вона займалася цей час. Я пропрацював 3 місяці, і я хочу людей інформувати про свою роботу. Я думаю, що це логічно, абсолютно нормально. Пане Андрію, якщо ці ніхто фільми... такого не робив раніше, то це ж не є поганим. Тобто ви вже розпочали передвиборчу кампанію, готуючи і знімаючи такі фільми, випускаючи інформаційний бюлетень. Так, я вважаю, що це добре, логічно. Тоді поясніть, будь ласка, от ми поцікавилися сьогодні на одному з чернігівських телеканалів, розміщення політичної реклами коштує 24 гривні за секунду. Так. Тобто, наприклад, демонстрація одного разу в ефірі фільму вам би обійшлося в 40 560 гривень. Це ви також би заплатили зі свого бюджету, або чи вже заплатили? Ні, так це ж цей фільм, він знятий для Фейсбука мого. Ну, але він виходив в ефірі чернігівських каналів? Він виходив, якщо суми там не такі, він виходив на дитинці, здається. У дитинця є контракт з облдержадміністрацією. На Новому Чернігові, на Тімі. Тобто контракт з облдержадміністрацією, і виходить, що цей фільм був оплачений з державного бюджету. Контракт з облдержадміністрацією щодо інформаційного забезпечення діяльності влади, так? Так. Виходить, що було оплачено з державного бюджету. Так, але не виготовлення. Зрозуміло. Трансляція, так. Ну, в сюжеті ви казали, що державні кошти на це не витрачалися. На виготовлення. Так. Добре. Тепер про інформаційний бюлетень хочеться поговорити. Так. Згідно з роз'ясненням, зараз скажу, щоб не помилитися, Департаменту державної реєстрації та нотаріату інформаційний бюлетень, який ми бачили, власне, я взяла його і в студію, він є одним з різновидів друкованих засобів масової інформації. І згідно закону про друковані засоби масової інформації, а саме стаття 32, обов'язково мають бути вихідні дані, тому що без вихідних даних немає розповсюджуватися бюлетень. Значить, дані ми вже під лупу, вибачте, я навіть не можу на камеру показати, не видно, ми подивилися. Вихідні дані мається на увазі, що обов'язково тут 10 пунктів, я не буду всі перелічувати, має бути назва видання, засновник, тираж, зокрема, і номер свідоцтва про державну реєстрацію. Для газети. У цього інформаційного бюлетеню немає. Для газети. Мова йде про друкований засіб масової інформації. А це не друкований засіб масової інформації. Це друкований, почитайте закон. Ну, інформаційний бачите, бюлетень є різновидом друкованого засобу масової інформації. Добре, бачите, не розібралися. Так у мене запитання, чому ви порушуєте закон України, друкуючи ось такий бюлетень? Ну там вихідні дані, вони є. Вони є, їх, ну, вони, ну, тобто, що, Пане Андрію, що воно так надруковано, можливо, має бути, неякісно. Має бути 10 пунктів. У вас вихідні дані, наступному є тільки номері, відповідальний за випуск. Значить, я вам обіцяю, є електронна адреса і все. Я вам обіцяю, що в наступному номері ми обов'язково вкажемо оці всі дані. І виправимось. І виправитися, добре. Тепер я ще хочу запитати, це так само ви друкували власним коштом? Так. Можливо, вас підтримує партія, тому що це чималі суми і надрукувати такий бюлетень? На жаль, поки ні.
Але сподіваюся, що скоро буду підтримувати. А який тираж цього інформаційного бюлетеня? Ну, 200 тисяч, навіть більше, 200 тисяч. 200 тисяч. А скільки витратили на друк? Ну, це треба рахувати. Ну, це ж ваші кошти, ви маєте знати, скільки ви заплатили. Да, ну, це ж мої приватні кошти. Я маю звітувати лише за кошти, які я, чи облдержадміністрація витрачає бюджетні кошти. За приватні кошти воно буде відображено в моїй декларації і все. Зрозуміло, добре. Ну і ще дані щодо інформаційного супроводу. Ми помітили білборди з вашим зображенням і з інформацією про вашу гарячу лінію. Вони з'явилися, можливо, раніше, але ми помітили їх на початку цього тижня. І зараз пропоную вивести відео на екран. Зокрема, один білборд ми знайшли на перехресті вулиць Гончої та Коцюбинського, ну, а другий в районі вулиці Котляревського. І значить, ми з'ясували, що розміщення зображення на одному такому білборді коштує від 5 до 6 тисяч гривень в місяць. Ні, це неправда. А скільки коштує? Ну, десь 3 тисячі. 3 тисячі. Да. Це також ваші особисті кошти? Так. І скільки таких білбордів? Ми знайшли два. Скільки таких білбордів? 10. Близько 10. Да. Тобто ви витратили на їх розміщення, ну, якщо 3 тисячі? Ну, там трошки, є трошки знижка, тому що це вже майже півмісяця пройшло, але десь 3 тисячі в середньому. Ну, трошки менше, деякі трошки дешевші. Ну, вибачте, у мене напрошується запитання, якою є ваша заробітна плата? Чи ви витрачаєте зароблені раніше ваше заощадження? Ну, дивіться. Тому що ось ми вже порахували, що на білборди ви витратили близько 30 тисяч гривень. Ну, я, можливо, значить, вам дивіться, знижку дали. Я розумію вашу цікавість, і я ж ще раз кажу, що якщо це головна претензія до мене, що я висвітлюю свою діяльність. Ні, це просто цікавість, і люди цікавляться. Да, тому, ну, що... це добре. Ну, я розкрию невеличкий секрет, чому це, власне, зараз відбувається. Ну, я завжди це хотів робити, і хотів робити ще після першого місяця своєї роботи, але там не вийшло і так далі. На сьогоднішній день, ну, зараз все-таки ми готуємось до виборів, і буде і наша робота, в тому числі як голови моя як голови обласної державної адміністрації, вона буде вимірюватися за багатьма показниками. Як економічні, соціальні, там, виконання доручень прем'єр-міністра, виконання там різних розпоряджень, так і за впізнаваністю. І дуже скоро Офіс президента буде робити соціологію, в тому числі по нашій області. І я зацікавлений в тому, щоб в мене були нормальні результати, щоб до мене не було претензій, що мене рейтинги ви маєте на увазі зараз. Ну, скажімо так, да. Тому що ми мені приємно зараз, що ви відвертий і говорите, ну, принаймні так, як є. Ми робили невеличке дослідження своє, і виявилось, що люди мене плутають. Люди плутають мене з Владиславом Атрошенком. Тобто приписують мені якісь результати, які робив Владислав Атрошенко, а не я. Кажуть, так, гарний, вирішили, так, гарний такий молодий фонтани поставив в Чернігові. Ну, трошки воно, розумієте, є певні питання. Тому я хочу, щоб люди знали, що я роблю, а не те, що робить Чернігівський міський голова. Ну, і згідно соціологічних опитувань, які вже почали проводити, який рейтинг ви маєте зараз? Ну, ми робили телефонне опитування, воно не репрезентативне.